ПРО «УНІ Канада» передали спеціалізовані автомобілі на потреби громад Сумщини. Спеціально обладнані транспортні засоби мають на меті посилити спроможності місцевих та обласних служб у реагуванні на потреби відновлення та відбудови постраждалих унаслідок війни громад. Передали автомобілі трьох типів. Перший – автомобіль для мобільної групи з технічного обстеження будівель та споруд, обладнаний необхідними інструментами, які дають змогу здійснити експертну оцінку масштабів пошкодження чи зруйнованих об'єктів. Отримали державне підприємство «Дороги Сумщини». Ми дуже задоволені, ми дякуємо нашим партнерам, дякуємо підтримці обласної аварійної адміністрації, тому що, чесно кажучи, спочатку ми думали, що це просто міф. Ви бачите, на сьогодні стоїть три красавці, одна з них наша, ДП «Дорог Сумщини», тому ми дуже задоволені. Другий автомобіль – соціальні послуги громадам, що містить інструменти, які допомагають експертній команді надавати соціально-психологічну допомогу на територіях, що постраждали від війни. Отримав Сумський обласний центр соціальних служб. В рамках проєкту у нас піде два напрямки. Один – це екстрена кризове втручання людей, які потребують цього. І для цього тут в автомобілі є і генератор, і холодильник, і розкладачка, і багато всього. І дитячі крісла автомобільні, і там бустер, і пляшки з водою, і підігріваж для дитячих сумішей. І другий напрям, по якому надавався автомобіль, це метод допомоги громадам. Це обладнання ми ще очікуємо. Там буде ноутбук, МФ-пристрій, планшет, екран, мультимедійне оце обладнання. Це ми чекаємо, воно в процесі. Задоволені. О, ми дуже задоволені. Третій автомобіль – мобільні соціальні послуги, що має спеціальне обладнання для надання соціальних послуг маломобільному населенню та жителям віддалених районів, отримала Білопільська громада. Це генератор, не інверторний генератор. Ми бачимо там бензопилку, ми бачимо шліфувальний станок, ми бачимо штіль, газонокосарку, набори різних інструментів. Там я ще сам навіть сьогодні побачив, скільки там всього є, але ще раз кажу, ще буде додаткове перукарське обладнання. Тобто приїжджають комплексно люди, які зараз потребують, чи це перукар, чи це робітник соціальний, який надає допомогу по господарству, чи, можливо, навіть медик, чи юрист, чи психолог, в залежності від потреби, і надають комплексну допомогу тій громаді, тим людям, які цього потребують на даний момент. І тим людям, які з певних причин не мають доступу до цих послуг в повному обсязі через або віддаленість від центру, або через неможливість дістатися безпечно до центру. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні та уряд Канади профінансували цей проєкт. Сумська область була першою. Це був процес постійних комунікацій, у нас були офлайн-онлайн зустрічі, ми шукали, оскільки це перша такого роду передача автомобілів в Україні, ми шукали правильну юридичну форму, організаційну форму і, звісно, уточнювали, спеціалісти, фахівці працювали над обладнанням, тому що нам не цікаво було отримати просто автомобіль, нам потрібний був цілий комплекс технічних рішень, які дозволять дійсно виконати ті задачі, які стоять перед областю. Тому це був процес, де співрічно тривалися. Зараз ми передаємо нарешті це обладнання, і приємно, що воно переходить до використання саме перед початком активного будівельного сезону. Ми сподіваємося, що протягом літа воно дійсно попрацює, це, зокрема, обладнання по фіксації на благо Сумщини для максимальної фіксації тих злочинів Російської Федерації, які вона вчиняє, руйнуючи наші об'єкти. Ми, як програма розвитку ООН, програма розвитку та розбудови миру, підтримуємо три напрямки. Це співпраця з місцевими органами влади і самоврядування, і це якраз приклад цієї співпраці. Другий напрямок – це підтримка малого бізнесу. І ще один напрямок – підтримка поліції та служби надзвичайних ситуацій. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх вчергове дякує партнерам за підтримку регіону. Співпраця далі буде. Наступний етап стосовно поліції, ДСНС і підтримки бізнесу. Ми теж будемо зараз плідно працювати для того, щоб найближчим часом отримати таку технічну підтримку. За цим проєктом протягом травня-червня 2023 року на потреби громад п'яти регіонів України буде передано 16 спеціально обладнаних автівок.